Наприкінці цього тижня Asus у Києві презентував оновлену лінійку власних ультрабуків та планшетів. Ще не так давно ми показували вам частину цих творінь з тайванської виставки Computex. Аж ось вони уже в Україні та ще й обіцяють надійти у вільний продаж протягом нинішнього літа. Четвірка нових ультрабуків в Asus, нагадаємо, вони іменуються дзенбуками, із індексом UX у назві. 21-й з 11,6 дюймів екраном. Решта більш класичні з 13,3 дюймів мовими дисплеями. 31 та 2 32-х, один із яких має дискретну графіку, себто окрему графічну плату. Була тут іще одна сильніша машина U47, але вона, так би мовити, на найближчу перспективу. Нова лінійка привнесла із собою кілька новацій. Це, звичайно ж, свіжа інтелівська платформа Ivy Bridge з дещо кращими виробничими показниками та однозначно краща у роботі з графікою. Швидка пам'ять класу DDR3. Матовий екран максимальної, по суті, роздільності для масового сегменту Full HD. Він IPS-типу, тому стійкий проти відблисків і навіть зможе протистояти яскравому сонцю. Ну і не забуваємо про характерні для нього неймовірні кути огляду. Оновили тут і вбудовану веб-камеру, яка краще працюватиме в режимі з низьким освітленням. І принципово переробили клавіатуру. Вона на новій лінійці має підсвічування. А ще тут збільшили сам хід клавіш. Набирати тексти стало дещо комфортніше. І навіть зазначимо, нарешті усі USB-порти на дівайсах тільки нового покоління, третього. Хороший приклад для наслідування усім тим, хто продовжує балувати нас USB 2.0, роблячи вигляд при цьому, що наче так воно і треба. Вінчестери на нових дзенбуках або гібридного типу, як в UX32. Це коли тут встановлені і HDD-шка, і твердотіла SSD-шка, або тільки SSD. І тоді такі машини, маючи до цього ж Full HD екран та підсвічування клавіатури, виводяться виробником в більш елітну категорію Prime. Пара свіжих планшетів. Вони в Asus традиційно з категорії трансформерів, себто з клавіатурною док-станцією, яка має автономну батарею. 300-ка із середнього цінового сегменту, збудована на платформі NVIDIA Tegra 3. І 700-ка збудована на тій же платформі, проте вона уже з Full HD екраном, покритим культовим Gorilla Glass другого покоління. Деякі металеві частини тут замінили пластиковими для впевненішої роботи безпровідних модулів GPS-у та Wi-Fi. І ще раз нарешті Asus випустив деякі моделі із вбудованими 3G модемами, що однозначно розширює і без того досить широку асусівську пропозицію планшетів.